Рейд на залізниці у Дніпрі поліціянти разом із нацгвардійцями та воєнізованою охороною проводили виховну роботу серед пасажирів залізничного транспорту. Усе через те, що деякі громадяни нехтують правилами безпеки і долають відстань між платформами через колії. Такі дії можуть вартувати життя, до того ж можна влетіти на штраф. За даний вид адміністративного правопорушення передбачена відповідальність згідно статті 109 адміністративного кодексу. Передбачений штраф 173 гривні. Переходьте залізничні колії у встановлених місцях. Не нехтуйте заходами безпеки. Користуйтеся підземними та надземними переходами.